Закінчився сезон після Нового року, порахувавши всі затрати і всю реалізацію сиру, я знову ж таки дійшла до того, що ми навіть на нуль не вийшли. Навчитися отримувати прибуток від улюбленої справи хмельничанка Оксана Синюк вирішила в школі успішного аграрія, яка сьогодні стартувала в Хмельницькому. Жінка розповіла, є власницею козиної ферми і сироварні, на яких працює вся її родина. Започаткувала справу 6 років тому. По бізнесу я подорожувала по дуже багатьох країнах, і коли я бачила їхній асортимент сирів, а особливо коли я познайомилася саме з хорошими крафтовими козиними сирами, я дуже зацікавилася цією справою. І питання, чому в нас такого немає, засіло в мене глибоко в голові. І я вирішила, що а хто як не ми. На Хмельниччині є понад 100 сімейних фермерських господарств, розповів лектор школи, керівник сільськогосподарської дорадчої служби Олександр Березюк. Це досить така проста в реєстрації, проста в функціонуванні форма, доступна. Я б сказав би, що це перший крок, дуже хороший такий перший крок тих, хто хоче розвивати аграрний бізнес, сільськогосподарський бізнес. От з маленькою поступово виростати. Зі слів Олександра Березюка, фермери області займаються і тваринництвом, і рослинництвом. Хмельничанин Віталій Мартинюк 7 років вирощує виноград у кількох районах Хмельниччини. Кількість сортів, каже, нарахував та має від надранніх до найбільш пізніх термінів дозрівання. Починав із 200 кущів. Зараз розширюємось, коротше, в цю тему якось так воно засмоктує, реально дуже цікаво. Ну, своєрідна така медитація, коли працюєш от саме на винограднику, там літом повно роботи, це все літо майже зайняті. На навчання, каже Віталій Мартинюк, прийшов за новими знаннями щодо вирощування та реалізації сільськогосподарської продукції. 33 жителі Хмельницької міської тергромади беруть участь у безкоштовній школі успішного аграрія, розповіла її організаторка, виконуюча обов'язки начальника міського управління економіки Наталя Сахарова. Започаткували її минулого року, тоді навчання пройшли понад 50 жителів громади. Ці школи набули актуальності через те, що ми вже громада. І маємо в об'єднанні 24 села, тому це актуально – здобути навички, які навчать людей вирощувати рослини, вирощувати тварини і залучити деякі гранти, які допоможуть їм в розвитку подальшому. Зі слів Наталі Сахарової, навчання триватиме 2 дні, протягом яких слухачі отримують теоретичні і практичні знання з організації та розвитку аграрного бізнесу. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.